Я вітаю вас 1 січня 2022 року і хотіла привітати вас з Новим роком. Хотіла побажати вам багато великих і маленьких радісних моментів кожного дня. Хотіла побажати, щоб ви завжди мали добрий настрій, завжди мали причину, чому мати добрий настрій, і навіть без причини також мали добрий настрій. Хотіла подякувати вам також, що ви були зі мною весь цей рік, і надіюся, ви провели його гарно, і що взагалі цей рік приніс вам багато радості. І наступний принесе не менше радості. Звичайно, що в наступному році нас чекає дуже багато всього прекрасного і чудового, про що ми ще самі не знаємо. Завжди страшно входити в новий рік, тому що не знаєш, що тебе там чекає. І страшно, коли попередній рік був не найкращий або був дуже добрий, тому що завжди хочеться знати, що буде наперед, завжди хочеться менше боятися того, що станеться, чого ти не можеш контролювати. Але я надіюся, що у вашому новому році, 2022, буде все якнайкраще, і що ви будете завжди щасливі і здорові, і будете радіти життю, тому що воно у нас одне, і ми маємо з нього радіти, ним тішитися. Кажу трошки свого нового року. Він в мене був спокійний, як і попередній, і, мабуть, ще 2 роки тому. Взагалі, за останній час я зрозуміла, що фраза «як новий рік зустрінеш, так його і проведеш» не зовсім актуальна, тому що я останні свої нові роки зустрічаю дуже спокійно, в спокійній атмосфері, з якимось фільмом, або просто розмовами, або навіть просто сном. І потім рік виявляється зовсім неспокійний. Звичайно, що я постараюся в новому році так часто не пропадати, як я пропадала в попередньому. Не можу обіцяти, тому що якщо цей рік буде таким же ж плодовитим, як і попередній, то моє здоров'я просто не потягне всього того, що я роблю. Але я можу точно сказати, що в мене вже є дуже багато ідей на відео, і я вже дуже багато відео почала робити, і я дуже хочу ними з вами ділитися, тому що, як на мене, вони справді такі цікаві і глибокі, і теми самі глибокі. Я хочу також почути ваші думки щодо цих тем. Ну і також я надіюся, що ці відео будуть радістю не лише для мене, але й для вас. І що ви будете також відпочивати зі мною. Я постараюся робити різні відео для того, щоб і щось важливе підняти, і щось легке підняти, щоб не завжди думати про якісь надважливі, надвеликі питання. Так що зустрінемося з вами вже найближчим часом в нових відео, і, звичайно, що щасливого вам нового року, цілого року, кожного дня. Будьте щасливі, будьте собою, не бійтеся починати щось нове, не бійтеся розривати те, що вже не ваше, покидати те, що вже не ваше. Так що всього вам найкращого!